Це серія книжок, з якими діти відчують себе справжніми фокусниками. Потрібно лише промовити чарівні слова та обернути частину малюнка. І тоді відбувається справжнє перетворення. Спробуємо? Ну ж бо руку простягни і картинку оберни. Не бе, не тру, ляляй. Що це тут? Відповідай! І гриб перетворюється на кошик з грибами, вулик з бджілками на равлика, кіт з парасолькою на ляльку-покиванку, а кошик з фруктами стає черепашкою. Кожна книжка має аудіосупровід. Прослухати вірші у виконанні авторки можна за QR-кодом, який ви знайдете на зворотньому боці.